врятувати Маріуполь чи битися за міфічний Севастополь, де завжди було купа російськомовного населення, то для мене відповідь очевидна. Це моя думка особиста. Пане Снютка, продовжте. Однозначно, ми маємо відстоювати кожен метр української землі. І Севастополь, і Маріуполь – це є українська земля. І ми ніколи не можемо погодитись на те, щоб чи Севастополь, чи Ялта, чи будь-яке українське місто в результаті будь-яких домовленостей було де-юре віддано іншій державі. Я, наприклад, не засуджую і я сприймаю президента України, який сьогодні говорить в публічній площині різні речі. Багато з яких подобається, багато з яких не подобається, але він, як Верховний Головнокомандувач, має право сьогодні публічно висловлювати різні думки. Чому? Тому що я дуже добре пам'ятаю 2015 рік, коли тоді п'ятий президент України в публічній площині говорив одні речі, а ми копали рови вздовж східного лінії розмежування. І ці рови, які тоді були накопані і створені, вони сьогодні стали непрохідними для російських військ. Тому, коли сьогодні йде публічна дискусія, нейтральний статус, ненейтральний статус, нам треба її просто сприймати. Але так само, як коли у Верховну Раду було подано законопроект про дистанційне голосування депутатів, даруйте, ми тоді дуже чітко сказали, а що, народний депутат боїться приїхати в парламент на Грушевського і виконати свою роботу? А чим він кращий від чи гірший від українського воїна, який стоїть на передовій? Що, на Грушевського страшніше, ніж під Маріуполем? І тому сьогодні я теж дуже чітко і категорично говорю про те, що жодні нейтральні статуси не дадуть нам миру. Жодні нейтральні статуси не збережуть країну. Тому що стільки, скільки буде існувати Московська Орда, стільки вона буде зазіхати на знищення і країни, і нашого народу. Тому немає альтернативи сьогодні участі в НАТО. Сьогодні багато думок побутує, а нас там не беруть. Покажіть мені хоча б один документ, де НАТО відмовило Україні в членстві. Нема такого документу. Це є право українців бути там, де ми вважаємо за потрібне. Хочуть нас бачити, не хочуть нас бачити. Сьогодні питання українців, де ми хочемо бути. І я переконаний, ми маємо бути в безпековому альянсі. Бо це мир, бо це перемога. І це для наших наступних поколінь можливість жити в безпековій ситуації. А не знову воювати з Ордою, знову відстоювати і знову берегти країну. Тому де-факто натівська зброя, де-факто військова допомога. Де-юре, давайте дочекаємось цього моменту, коли ми це зробимо де-юре. Але ми не маємо права відмовлятися від шансу українців.